Дійсно, працівники міліції були змушені застосувати фізичну силу і наручний браслет. Посадили в машину, доставили в райвідділ. В райвідділі склали адміністративний протокол про адміністративне правопорушення. І при чому ви на відео побачите, що ніхто не заважав, не обмежував ніякі дії, не забирали речі, нічого не було, речі були при них, це на відео видно. Вони знаходилися на протязі 3 годин, чому так довго? Тому що багато затриманих, дільничний інспектор працював з іншими людьми, але знову ж таки це не виходить за рамки закону. Вони, біля них ніхто не був представлений, вони були вільні, вони знаходилися не в приміщенні для затриманих, заарештованих і так далі, тому подібне людей. Вони знаходилися в коридорі райвідділ, де вільний вход, де вільний вихід. Речі були разом з ними, це знову ж таки видно на відео. Фактично весь час перебування хлопців зафіксовано на відео, і відео ми вам продемонструємо.